Далі переходимо до Мелітополя. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю я вас. Пане Іване, там Генштаб наш підтвердив, що в Мелітополі знищено цілий штаб окупантів. А є інформація, від кого природа очистилася? За останній тиждень є досить результативні дії наших сил спротиву, Збройних сил України на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Перш за все, було пошкоджено і майже знищено одного з колаборантів, який відповідав безпосередньо за націоналізацію приватного бізнесу, приватного майна, приватних квартир, будинків. Так от цей колаборант тепер як решето знаходиться в реанімації. Також на цьому тижні силами спротиву позавчора було зруйновано один з мостів залізнодорожних, через який велося сполучення та доставка боєприпасів та тяжкого озброєння безпосередньо на Запорізьку лінію фронту з боку Донбасу. І також було пошкоджено один з штабів, де рашисти збиралися, але, на жаль, наразі невідомо, скільки рашистів більше не будуть знаходитись на території Мелітопольщини. Слід зазначити, що все це стається через те, що сьогодні рашисти визначили саме наше тимчасово окуповане місто Мелітополь як штаб, як військову базу і один з центрів логістичних та адміністративних своєї окупаційної влади. Тому сьогодні наші мешканці страждають від регулярного терору рашистів на нашій території. Це вони так шукають сили опору чи просто тероризують українців, тому що це українці? Ну, перш за все, звичайно, вони тероризують українців через те, що вони українці, але сьогодні для них Мелітополь є таким логістичним хабом, і вони придумали нову свою рашистську пропаганду. Якщо раніше вони казали, Росія тут назавжди, і Україна про вас забула, після того, як вони бігли з Херсону, ця пропаганда не працює, тож вони придумали нову, що тепер вони точно не будуть відпускати сухопутний шлях до нашого тимчасово окупованого Криму. І саме через те тепер вони чинять терор. Тепер велика група військ, яка бігла з Херсонщини, вона осіла в селах навколо міста Мелітополя та Мелітопольського району. І сьогодні в цілі села заїжджають рашисти, заїжджають кадирівці, заїжджають інші сили ерефії, і сьогодні вони будують фортифікаційні споруди, будують з трьох сторін, будують зі сторони Херсонщини, Запоріжжя та Бердянська. На жаль, під час будівництва цих фортифікаційних споруд вони руйнують нашу інфраструктурну зрошувальні канали, тому що розбирають плити з зрошувальних каналів, і саме з них будують сьогодні фортифікаційні споруди. Тому, на жаль, вони сьогодні визначили наше місто як такий центр свій адміністративний. Ну і це останнє, що в них залишилося після втечі з Херсона, ви ж самі сказали. І це ненадовго. От-от. Була ще інформація про те, що в Мелітополі відключили російське телебачення. Це тимчасове явище, чи воно досі не повернулося? І треба пропаганду машинками розвозити? Вибачте, не почув питання. Була інформація, що російське телебачення зникло, ну, припинило мовлення в Мелітополі. Це була якась тимчасова акція, чи так воно досі і не повернулося? Це пов'язано з тим, що сьогодні всі наші мешканці живуть в такій комунальному колапсі. Через те, що електрика в нас живиться з Криму, а потужності не вистачає, через те, що рашисти сьогодні повністю контролюють атомну електростанцію, то є постійні перебої з електрикою. І під час чергового перебою з електрикою у рашистів постраждало їх обладнання, яке використовувало як ретранслятори для рашистських пропагандистських засобів масової інформації, і приблизно на добу було знищено ці ретранслятори, і вони не працювали. Тому сьогодні відновлено, на жаль, але сподіваємось, що це ненадовго також. Пане Іване, а вони рашисти знають, що це Путін називає Мелітополь містом воїнської слави, а Україна називає Мелітополь містом спротиву, і мелітопольські партизани вже популярніші за мелітопольську черешню? Це дуже добре, що наше місто сьогодні демонструє, наші мешканці сьогодні демонструють героїзм, демонструють спротив навіть після 9 місяців окупації. Але ж Путін вигадав цю назву лише для того, щоб посилити свою пропаганду. Що йому залишається? Роздавати ордена нікому не потрібні, роздавати якісь звання нікому не потрібні, але всі ми
І мешканці навіть на тимчасово окупованій території розуміють, що Путін не має жодного відношення ні до Мелітополя, ні до Маріуполя, ні в цілому до України. А скоро, так мені здається, що не буде мати і відношення до Ерефії. Ну, нехай собі з Ерефією самі розбираються, а ми чекаємо на черешню Мелітопольську. Дякую дуже, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку, розповідав про ситуацію в тимчасово окупованому місті. Невеличка пауза, і о 17:00 повертаємося з новинами, і триватиме наш марафон.